Друзі, привіт! Пропонуємо вам новинку. Це чудове ароматне натуральне мило для рук та дозатор до нього, який має ідеальне дозування мила у вигляді натертої дрібної стружки. Для особливо економічного використання одного шматочка вистачає на миття рук понад 500 разів. Це відповідає кількості у 1,5 літри рідкого мила. В упаковці два шматочки, виготовлених на основі натуральної органічної рослинної олії, має ніжний аромат алоє вера. Двох шматочки мила вам вистачить на 1000 використань. Завдяки багаторазовому дозатору для твердого мила процедура миття рук відбувається гігієнічно, чисто та економно. Дозатор простий у використанні. Треба вставити мило та повернути його подібно до млина для спеції. Виробляються дрібні мильні пластівці, якими ви можете вимити руки. Чверті обороту достатньо. Оскільки в мильниці мило залишається сухим, його можна використати майже повністю, не залишаючи жодних слідів. Головна перевага дозатору – це чисте мило кожного разу, коли ви миєте руки. У лоті 4 набори. Замовляйте у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Бажаємо вдалих покупок!